Сьомий за рахунком Львівський медіафорум зібрав медійників від Сингапуру до Північної Америки. Цього разу говорять про ефекти нової цифрової доби та мобільного сучасного світу. Щороку у Львові збираються журналісти, медійники, медіаексперти, громадські діячі, активісти з цілої України і з 25 країн світу. Ми задаємо собі питання, чи медіа формують аудиторію, чи все ж таки аудиторія формує медіа. Це таке риторичне питання, але воно важливе, принаймні заслуговує на те, щоб ми задумалися. Традиційно топ-теми пов'язані з журналістикою, маркетингом, інструментами комунікації. Цьогоріч не забувають і про політичну журналістику. У міжвиборчий період вона має особливу роль. Всім відомо, що інформація та медіа грають дуже велику роль в наших суспільствах. Інформація може бути інструментом демократії, але може стати інструментом в руках тих, хто намагатиметься зменшити цей простір демократії. Тому ми в Європейському Союзі всіляко намагаємося підтримати всі наші партнерські країни. Найважливіша порада для медіа, яку можу дати, це інтеграція, дотримання певних стандартів, навіть якщо настають важкі часи, а вони завжди настають. Традиційно на Львівському медіафорумі вручають премію імені Олександра Кривенка за поступ у журналістиці. Цьогоріч нагороду отримала журналістка, перекладачка та громадська діячка, продюсерка радіо UA «Культура» Ірина Славінська. Мені видається фундаментально важливим відзначення саме культурної журналістики як жанру, як напрямку. І я думаю, що це сьогодні, можливо, трошки принедооцінена, якщо так можна висловитися, частина журналістики. Саме культурна журналістика і робота в культурній журналістиці – це дуже перспективний шлях, який може нам краще допомогти зрозуміти самих себе. Софія Трощук, Юрій Олійник, Західнет. Новини.